Анатолій, 31 рік, займається бджолярством, а пасіка – то справа всього життя. Каже, за цей час траплялося різне. Коли вулики губили, погано в'язували. Були багатокорпусні вулики, корпуса роз'їжджались, теж підступитися не можна, як сильний вулик, а тут хмара літає цих бджіл. Скільки разів чоловіка кусали бджоли, вже не перерахує. Я так сильно хотів їм зайнятися, що я не боявся нічого. І укуси, і все на світі, вони жалять, воно трохи больно. І не страшно було нічого, не боявся, терпів. Поначалу навіть були отьоки. Нам стало цікаво, як там у вуликах. Щоб ближче до них підійти, користуємось спеціальним одягом. Перед вуликами не можна стояти. Коли ви стоїте у бджіл на дорозі, вони починають нервувати. Допомагають Анатолію у цій справі дружина та син. На кожен вулик він витрачає 15 хвилин, а то й більше, а всього їх 35. Самий простий, самий розповсюджений в Україні – це у нас дадан українська. Це у вас? Так, це дадан, дадани – лежаки. Uh-huh. Вулики на 20 рамок, ця рамка запечатана, можна збирати. Да, да. Ну, зараз я покажу, як запечатаний ми тут трошки є. Ну, ось бачите, як вони печатають. Оце печатаний мед. Ціни на мед цього року різні. Для прикладу, мед акації коливається від 250 до 400 гривень за літр. Проте фахівці кажуть, мед може бути не лише корисним, а й небезпечним, якщо його неправильно вживати. Чим він на самом деле полезен? Тим, що є основні вітаміни, які можуть перекривати суточний запас людини. Тобто там є в основному водорозтворимі вітаміни. Но есть и некоторые нюансы в меде, на которые стоит обратить внимание. Мед ни в коем случае нельзя подогревать, потому что он выделяет токсические вещества. Эксперты рекомендуют краще купувати мед у перевірених пасічників. Не в магазинах, не на ярмарках. Адже траплялися випадки, що вже старий. Закристалізований мед розігрівають, щоб він став більш рідким та свіжим на вигляд. Але у такому випадку він перетворюється на отруту для нашого організму. Карина Обухова, Олексій Москаленко. Інформаційна агенція «Погляд».